його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче – життя присвячується. Схиляємо голови перед подвигами, долями наших земляків. Своїми спогадами про минуле вони закликають сучасників берегти нашу державність. Серед них Олександр Васильович Грех. Я народився в 23-му році в селі Терешівцях Меджибіського району, колишній Меджибіський район. Це війна, це завжди кутюрма, все ходило ходуном. І наш інститут і Чернівецький університет евакуювали, тому що це були приїжджі. Приїхав я додому ночі, як зараз пам'ятаю. По селі ходили люди, і якби, стерегли, можна сказати так, стерегли. З Черновиці я приїхав додому. Вірніше, не додому, а в Проскурів, тоді ще Проскурів був. І стали забирати в Німеччину молодих хлопців і дівчат. Страшно було. Да, в 42-му році прийшли мадяри. Мадяри – це угорці. І почали забирати молодіж в Німеччину. 100 чоловік взяли, погрузили в товарні вагони і відправили в Германію. І нас відправили в Дрезден. Розположили там табором. Ну, де 5, де 6, де 10 чоловік. Вони робили, тому що молодь забрали в армію. А це вже хто був, хто залишився, то його відправляли на заводи, на фабрики. Попали в Штайнблейс. Штайнблейс – це, якщо перевести на українську мову, Штайн – це камінь. Ми були розпреділені по таборах і зразу на роботу. І саме головне, що не було що їсти, мало їсти. Кусочок хліба давали там з водою. Скрізь били, скрізь кричали, все, заставляли працювати. А як працювати будеш, як голодний, як хочеш їсти? У серпні 1945 року був заарештований контррозвідкою СМЕРШ за підозрою в шпигунстві. Понад 13 років провів у сталінських концтаборах. І мене, в числі інших сільських хлопчиків, дівчаток, відправили в Норильськ. Норильськ – це Заполяр'я. Холодно, голодно. І ніхто тобі не поможе. В общем, добираюся, як можеш. Якось у травні місяці
Наш лагер евакуювали, відправили в тундру. В тундрі барак і все, і охорона. Такий час забрав молодість, і завжди хотілося їсти. Лагерна дійсність дуже тяжко. А в Норильську було 1030 заключених. Тільки що-небудь так зразу бити. Так наказували, завсю наказували.